цьогорічної ялинки цього року в Тернополі не буде. На театральному майдані Тернополя облаштують резиденцію Святого Миколая та Різдвяну шопку. Про це йдеться на сайті Тернопільської міськради. Таке рішення ухвалили відповідно до результатів онлайн-голосування, яке провела міська рада. Воно розпочалось 14 листопада. Проголосували 1223 людини. Проти було 876 осіб. Ми запитали тернополян, яких зустріли на театральному майдані, чи брали вони участь у цьому голосуванні та що думають про його результати. Ну, це звичайно, що правильне рішення, що немає ялинки. Я вважаю, що це всюди немає її ставити. Ми зараз, на жаль, не маємо що святкувати. Ми будемо після перемоги святкувати. Хотілося б, але надіємося, що в майбутньому. Хотілося б перший раз ялинку би побачила, але ні, ну це правильне рішення. Ми голосували проти. І бачите, і так не буде, тому я не знаю, якщо чесно, наприклад, чи буде тут. Я думаю, що правильно, в будь-якому случаї, тому що щоб більшості якраз слідкували за рахунок цього, щоб світло виключали все-таки більшості не в людей, а виключали лампочки по місті. Я думаю, в першу чергу, щоб якщо економити хотіли. І тоді, може, би розуміли, що хто є, де насправді, відповідно, хто потребує світла, відповідно, так же само, так, як от наші хлопці, відповідно, які в бліндажах сплять, відповідно, за генераторами, думали би, де закупити не на лампочки освітлення тут, а іменно, щоб закупити генератори побільше і освітлення, і зброї. Взагалі, то кажуть, ялинку може поставити, тільки, може, світло економія. А так, може, у нас багато приїжджих зі сходу біженців. Ялинка би трошки, хоч трошки до ялинки люди пішли, подивилися, діти. Я вважаю, що зараз не на часі. Свято є свято, звичайно, буде там веселий настрій чи не буде, але ми всі живемо перемогою. Але, напевно, що не варто зараз так розтрачатися на ялинку. Минулого року на ілюмінацію ялинки з бюджету Тернопільської громади виділили 150 тисяч гривень, розповів директор Тернопільміськсвітла Олег Лихіцький. Зазначу, окрім Тернополя, повідомили, що не встановлюватимуть новорічну ялинку в Чорткові, Борщеві, Заліщиках та Зборові. Діана Качуровська, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.